Треба виконати завдання. Перед тобою текст, в якому немає крапок. Ластівки в капелюсі. У нас під стріхою жили ластівки. Аж ось трапилась біда під час грози гніздо впало і розбилось. На землі лежало четверо ластів'ят Василько поклав пташенят у старих капелюх і прибив. Його під стріхою ластівки дуже зраділи і почали годувати ластів'ят. Наше завдання поставити визначення. Наше завдання визначити речення. Пригадаємо, що речення це слова, зв'язані за змістом. Кожне речення починається з великої букви. В кінці. Ставимо крапку. Отже, давай міркувати. У нас під стріхою жили ластівки. Ставимо крапку, і нове речення починав. пишемо з великої букви. Аж ось трапилась біда. Крапка, і пишемо. З великої букви. Під час грози гніздо впало і розбилось. Крапка нове речення з великої букви. На землі лежало четверо ластів'ят. Крапка. Василько поклав капташенят у старий капелюх і прибив його під стріхою. Ставимо крапку і нове речення з Великої букви. Ластівки дуже зраділи і почали годувати ластів'ят. Поставили крапку. Який же у нас вийшов текст Ластівки в капелюсі. У нас під стріхою жили ластівки. Аж ось трапилась біда. Під час грози гніздо впало і розбилось. На землі лежало четверо ластів'ят. Василько поклав пташенят у старий капелюх і прибив його під стріхою. Ластівки дуже зраділи і почали годувати ластів'ят вправу виконано.